Безкоштовна англійська для майбутніх першокласників. Курси іноземних мов «Гудлайн» ініціювали безоплатні заняття початкового рівня для наймолодших учнів бориспільських шкіл. Для дітей дуже важливо розпочати вивчення англійської мови не тільки усно, як це буває в садочках, а також і вже почати писати, говорити фразами і писати фрази. Вони повинні побачити, що це весело і легко. Як ми говоримо, представляємося, ми ім'я? My name is... За словами керівника курсів Наталії Сапільнюк, заняття вже відвідують більше сотні юних учнів. В кожній школі по 3-4 групи, по 10-12 чоловік. Тобто більше 100. Тетяна Олександрівна має 10-річний досвід викладання дітям, а тому легко знаходить з ними спільну мову та перетворює навчання у веселий та корисний процес. Ми використовуємо жести дуже багато. Маленькі діти від 5 до 7 років, навіть по психології, говориться, що вони краще сприймають тоді, коли вони це все, ну як щупають. Да? Тобто, якщо ми говоримо це все ручками робимо, ножками топаємо, хлопаємо, стрибаємо, то це їм набагато краще. Ми на першому році вивчали слова, jump, run, ну такі от самі простенькі рухи. І вони запам'ятають його тоді, коли вони це роблять. Що це значить? Плавати. Плавати? Як буде плавати? Swim. Swim, молодці! Swim, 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 swim. Антоніна водила свою дитину на уроки англійської мови у дитячому садочку. Тепер вже хоче, щоб її сина підготували до шкільної програми. Дізналася я із садочка. В садочку вивісили оголошення, що сюди набираються діти на англійську мову. Очікую, щоб дитина навчилася. Навчили дитину, щоб їй не так було важко в першому класі. Вона також каже, що планує записати дитину на подальші регулярні заняття на цих курсах вже на платній основі. Що ж до програми безкоштовних уроків, у цьому «Гудлайну» допомагає Бориспільське управління освіти і науки. В організаційному розповсюдженні, сповіщенні, реклами нам надають в оренду класи для цього. Керівникам інших приватних навчальних курсів варто теж іноді проводити подібні програми, адже діти – це майбутнє країни, успішність якого залежить в першу чергу від освіченості молодого покоління. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал «Бориспіль».